9:22 у нас на годиннику. Ми повернулися, повернулися не самі. Маємо чудових гостей. Микола Міщенко, голова міського осередку Національної скаутської організації «Пласт», та Медіна Гузенець, курінна підготовчого курені імені Олександра Блистєва. Доброго ранку, ми вам кажемо. Доброго ранку. Доброго. Як енергійно. Ну що, трішки розкажете нам про вашу організацію. Чим ви займаєтеся? Ну, ми займаємося, ні, навіть неправильно сказати, ми займаємося вихованням молоді. Ми допомагаємо молоді самоорганізуватись і самовиховуватись. Ось так. На засадах християнської моралі, патріотизму і так далі, і так далі, і так далі. Розкажіть, яким чином це взагалі відбувається? В чому суть вашої організації? Суть організації і найголовніша взагалі ідея, та, котра висловлена була ще лордом Байден-Павелом, котрий заснував власне скаутський рух у 1908 році, це забрати у дітей час після школи. Тобто забрати дітей з вулиці. Тому що насправді от в цих юнаках, от в таких менших, більших, у них захований дуже великий потенціал, який вони насправді можуть реалізовувати уже у ранньому віці. А якщо їх навчити це робити в дитинстві, там з 13-14 років, дати їм можливості, показати навколо, які можливості є навколо них, то вже там 18-20 років з такого юнака виростає якийсь більш-менш повноцінний член громадянського суспільства. Це наша мета. Скажіть, будь ласка, з якого віку ви набираєте у свою організацію діток? Класично з 6 років. З 6 років до 11 у нас так званий є улад пластунів-новаків. Вони ходять в таких жовтих хустинках. Потім з 11 до 18 років вони приходять в юнацтво, оце юначка. І спочатку їм дають такі от малинові хустки, це колір юнацтва у нас. Завтра, коли буде посвячення, відбудеться, цю хустку ми заберемо від Медінки і дамо їй хустку курення, кольорів курення. Уже там будуть свої, кожен курінь має свої кольори. Так само до нас, ну, пізніше вже до цього повернемося. І потім уже з 18 до 35 є старшопластунство. Це вже фактично виховники, інструктори, котрі займаються власне виховним процесом, проходять і навіть в дорослому віці купу тренінгів, вишколів і допомагають тим дітям, котрими недавно вони були, стати такими самими, як вони, ну або ще кращими, бажано. Ось. І далі з 35 до смерті є улад. Це пожиттєво у вас, пожиттєво. Сеньорату. Ну, тут кожен собі вибирає свій шлях в житті, так? Хтось відходить від пласту з новацтва, насправді дуже багато дітей не переходять з новацтва в юнацтво, наприклад. Дуже, ще менше переходить з юнацтва в старшопластунство, тому що там доросле життя починається, сім'я і так далі. Дуже багато є таких пластунів, котрі юнакували і віддають навіть дітей своїх до пласту далі, але самі не займаються старшопластунством. Є такі, котрі справді пожиттєво займаються пластом, розбудовують організацію, займаються виховною діяльністю. Недавно у нас помер один з наших хороших друзів, з нашого старшопластунського курення сеньорського, друг директор, у нього псевдо було, то йому було, ну, 86 чи 87 років, а ще у 84 роки він мав 4 новацькі рої, 4 новацькі гуртка. І він займався, і насправді там така була діяльність, що будь-яка наша діяльність ховалася біля його. Ну, такий активний був. Ну, але скажіть конкретно, чим ви займаєтеся? Конкретно є у нас програма, котра, тобто є мета, так, виховати активно члена громадянського суспільства. І є завдяки нашій столітній історії, вже цього року відзначили 106 років пласту, вже є інструменти, програма, яка розроблена, яким чином досягати цієї мети. У нас є проби, які включають, вони там здають ці точки, отримують всякі шеврончики. Покажи шеврончик, оце шеврончик пластунки-прихильниці, наприклад. Оце після нульової проби отримують. Там є практичні точки, є теоретичні точки, є різні проекти, котрі вже там на більш старших етапах діти реалізовують, соціальні проекти, різні. Ось. В тому числі
ну, тобто чар пластування, звичайно, весь заключається в мандрівках і в таборуванні. Табори у нас всі, абсолютно, у нас немає розважальних таборів. У нас всі вишкільні табори, деякі спеціалізовані, морські, летунські, там, по самозарадності, мандрівні, велотабори, кінні табори і так далі. Є мистецькі табори для новацтва, для юнацтва, для старшопластунства. Є табори мовного спрямування, вивчення там іноземних мов і так далі. Тому можна говорити, що у вас це все багатогалузево розвивається у багатьох напрямках. Відіна, ми б хотіли почути вас. Що вас спонукало піти у пластуни? Ну, мене привела в пласт моя мама. Я спочатку, чесно кажучи, не надто зацікавилася. Але коли я відвідала свій перший табір, я відчула, наскільки класна, крута річ пласт, наскільки вона допомагає підвищити самооцінку, тому що з'являється дуже багато друзів, і ти розумієш, що ти такий не один, що тебе розуміють, тебе завжди підтримають, допоможуть тобі в будь-якій справі. Це насправді дуже класно. А чим ви займаєтеся? От, ну, табори. Мене це дуже зацікавило. От розкажу вам історію з мого життя. У мене був друг, який завжди, коли ми ходили десь на пікніки, казав: пластунські табори не пройшли для мене дарма. І намагався розпалити багаття. Тобто учать там таке. Я потім розкажу, чим це закінчилася ця історія. Так, але все ж таки, є таке? Так, звичайно, коли ти приходиш на пластунський табір, пластовий табір, то ми купуємо польову кухню, тобто, щоб можна було готуватись поїсти на таборі. Таборові різні споруди, столи і таке інше. Звісно, кожного вечора відбувається ватра. Це найголовніше. Споруда на таборі яка? Літрина. Це пластовий тот, але безперечно дуже важливо. Це стратегічний пункт. Тобто ви знаєте все. Якщо ви десь йдете на пікнік, я думаю, що ви найкорисніша людина у, так би мовити, в тусовці, як каже моя колега. Я би так не сказала, тому що я ще насправді дуже мало відвідала пластових таборів, але в чому дуже добре це, тому що навіть якщо ти нічого не знаєш, вперше прийшов на пластовий табір, тебе всього научать, і в цьому немає проблеми, якщо ти чогось не знаєш. Тобто відносяться дуже дружелюбно і з розумінням. Наскільки я знаю, от не так легко молоді обійтися без гаджетів. Як ви живете у тих умовах без цивілізаційних таких новацій? Ну, по-перше, в лісі немає зв'язку, тому в гаджетах току великого немає. А по-друге, в нас забирають телефони і віддають тільки ввечері подзвонити батькам і сказати, що ми живі. Мене це цікавило, зацікавила одна частина от такої вашої тусовки. Ватра. Це значить, ви збираєтеся біля вогнища. І що ви робите? Співаєте, можливо, під гітару пісні, обговорюєте якісь цікаві новини чи, я не знаю, знайомитеся? Звісно, на ватрах ми багато співаємо, дуже багато співаємо пластових пісень, дуже багато граємося. Так. І, звісно, коли ти вперше сидиш на ватрі, я просто не можу передати ті відчуття згуртованості. І ти розумієш, що ти іскра в багаті, ти частина пласту. Ну, я би хотів відзначити таке досить сакральне значення самої ватри для нас. Це не є просто вогнище. Ватра на таборі – це завжди як колись якесь святилище. Тобто це особливе місце, завжди сухе, що там слідкують, щоб його неможливо було там залити, коли дощ падає і так далі. Ватру ні в якому випадку, воно спеціально оформлене, завжди чисте, прибране, туди ніколи не можна кидати якісь папірці або спалювати там якісь сторонні речі, крім дрів. От. Там ніколи нічого не сушать, не печуть, не готують і так далі. Тобто це є у нас таке, тобто сам принцип пласту, якщо ти хочеш запалити в людях якусь ідею,
передати їх, то ти маєш взяти від себе іскорку з того вогню всередині, який в тобі горить, передати от іскорку їй, йому, потім трошечки роздмухати і загориться ватр. Тому це дуже такий для нас великий символізм, і біля ватри відбувається дуже багато різних церемоніалів, таких, наприклад, як заприсяження або іменування, тому що там у нас юнаки складають присягу після першої проби на вірність Богові Україні і так далі, по трьом головним обов'язкам пластуна. Крім того, у нас так само кажуть, як я вже згадував, коли пластун помирає, то кажуть, що він відійшов на вічну ватру. Тобто у нас вважається, що десь існує вічна ватра, куди збираються всі померлі пластуни, і вони там, значить, слідкують за нашими діяннями і обговорюють, дискутують щось, співають пісні і так далі. Крім того, на ватрі, звичайно, і це так чи інакше, все одно є один із розважальних моментів на таборі, тому що коли цілий день там напрацюєшся, це досить важко. І на ватрі можна і потанцювати, і поспівати, і так далі. Почали ми про церемоніал тему. Можливо, трішки нам більше розкажіть про посвяту завтра, наскільки я зрозуміла, це все буде відбуватися, ну і наскільки це важлива річ, як конкретно для Медіни. Для Медіни не знаю, наскільки важливо, там подивимося потім. Насправді це історичний момент, тому що Пласт до 39-го року у Мукачеві налічував біля тисячі членів організації. В 39-му році дуже багато пластунів пішло, стали проти окупації угорсько-фашистської, і дуже багато загинули. Фактично, єдиний старшопластунський курінь Самітній Рисі в 39-му році, він повністю, скільки їх там було, 40 чоловік, біля 40 старшопластунів хлопців, вони фактично повним складом загинули, ніхто не вижив. І це зараз у Мукачеві ми відродили Пласт після 39-го року вперше, це 2 роки тому. І це буде перший юнацький курінь у відродженому Пласті в Мукачеві. І це курінь саме імені Олександра Блистєва. Це був пластун, виховник, старшопластун, котрий належав до куреня Самітній Рисі, котрий і, власне, він загинув у 39-му році. Це для нас дуже великий приклад. Там є про нього легенди, про котрі завтра так само буде йти мова, тому що завтра будемо мати так само поминальний молебінь за ним. Сьогодні, в першій годині, ми ще з деким з юнацтва їдемо в Стеблівку на його могилу. Обов'язково. Тобто момент досить такий важливий і історичний, в принципі, для суспільства мукачівського взагалі. Тому, а для юнацтва, розкажи. Це насправді для нас дуже важливо, тому що я, наприклад, є куріною свого куреня. І для мене було дуже несподівано, що мене не обрали, що мені так довірилися. Тому для мене, звісно, це дуже-дуже важливо. І, чесно кажучи, трохи страшно, як це все буде відбуватися, як буде проходити сама церемонія. І я дуже очікую на свою нову хустку. Як, до речі, відбувається ця церемонія? Чи це сюрприз для всіх? Ні, абсолютно не сюрприз. Програма є розроблена. Завтра до нас в гості приїдуть, поки що планується, 2 дівочі курені, вже існуючі давно зі Львова, і один хлоп'ячий курінь, юнацький, це десь там порядка 30 пластунів. Ще приїдуть старшопластуни із старшопластунського куреня «Лісові чорти». Чому вони називаються «Лісові чорти» і так далі? Ну, в пластунських пісень мені відомо, що там часто використовується, це так, курінь «Лісові чорти», так само його члени потім заснували одну із сотень УПА, котра так само називалась «Лісові чорти». Ну, але там насправді така досить, і наших отців Василян, з якими ми співпрацюємо активно, ця назва якось заводить в ступор, якось це не по-християнськи, кажуть, не розуміють. Але це феномен, але в курені «Лісові чорти» є кілька священників, і один з них є головний капелан пласту в Україні. І
Але смішна дуже історія. Це колись пластуни, це були 20-ті роки 20-го століття. У них була, вони ще тоді не називались курінь лісові чорти, це був якийсь старшопластунський курінь. Ну, якби група пластунів-однодумців, у них була мандрівка. Вони заблукали, досить складна мандрівка, їх намочило, вони вимазались дуже. Ну, і оскільки заблукали, то вийшли з лісу десь в якомусь полі біля якогось села, де орала чи там щось спорила якась бабуся з того села. І вони як на неї отак от висипали, оце 30 чоловік, такі всі замурзані, порвані, мокрі. То бабця перехрестилася, сказала: «Боже, це лісові чорти якісь». І вони з того часу так і організували цей курінь і почали називатися так. І, значить, завтра в 11-й годині вони приїздять на залізничний вокзал, ми їх там зустрінемо, і у нас буде залізничного вокзалу до вулиці Миру дефіляда. Така собі з прапорами, урочиста хода. Ми пройдемося по вулиці Ярослава Мудрого, Пушкіна, Мира, так, по центру. Це щоб місцеві не лякалися, люди. Ви беріть, будь ласка, до уваги, що завтра відбуватиметься. Це все пласт далі. Так, будемо співати пісень, потім ми сідаємо на автобус, їдемо у монастир Святого Миколая отців Василян на Франка. Там о 12-й годині почнеться літургія святкова. Після літургії буде панахіда за нашим патроном і за всіма пластунами, котрі загинули за волю України, в тому числі вже й в новому часі, тому що маємо вже кількох пластунів, котрі загинули в АТО. Ну, маємо вже нових майбутніх патронів, куренів, так би мовити. Отже, після панахіди буде чин освячення прапора і хусток. Потім буде урочиста збірка прямо там перед монастирем, і там ми пов'яжемо юнацтву курінні хустки. Ну і, власне, ось так от. Як відбувається саме посвячення, ну, хто хоче подивитися, той може завтра прийти до монастиря на 12-ту годину і подивитися. Чоловік, анонсик у нас невеличкий. Друзі, от гарна у нас вийшла бесіда, цікава, позитивна, про національну скаутську організацію «Пласт». Ще раз нагадаю, хто у нас сьогодні був у гостях. Микола Міщенко, голова міського осередку національної скаутської організації «Пласт», та Медіна Гузениць, курінна підготовчого курення імені Олександра Блистєва. Поговорили ми про «Пласт», поговорили ми про маленьких патріотів нашого краю і подякували вам, звичайно, за те, що ви до нас завітали. А з вами, друзі, зустрінемось буквально за декілька хвилин. Не перемикайте.